Капітальний ремонт автошляху сполученням Нижньоворота Воловець-Міжгір'я розпочали ще у 2017 році. Тоді фірма-підрядник, що виграла тендер, а це турецька фірма «Онур», пообіцяли, ця робота буде не гіршою, ніж міжнародна траса Київ-Чоп. Головним джерелом фінансування спершу був дорожній експеримент, а вже у 2018-му кошти на ремонт дороги використовували з різних джерел. На цю дорогу, яку відремонтували торік, у водіїв нарікань жодних. Як бачимо, сніг зійшов та асфальт на місці. До кінця минулого року відновити покриття вдалося до села Іски. Варто додати, ця автомобільна траса збігається з одним із найбільших туристичних маршрутів на Закарпатті, який веде до лижних підйомників на Міжгірщині та Синеверського озера. Раніше ця дорога була вкрита вибоїнами, зараз, кажуть водії, на шляху жодної. Іски, Нижні Ворота, все гаразд. Тобто якість хороша, ям не з'явилося за рік? Ні. Не, поки що не побачив. А я б сказав, дуже хороша. Цим ремонтом іменно, да. Звісно. Я на наші цієї дороги, да, зараз дуже хороша. Добре, що хоча б і снігом, як кажуть, асфальт не зійшов. Вроді б нормально тримається, нормальна дорога. Як би сказати, довольний повністю. Автовласники кажуть, відновлена дорога, випробування пройшла, переконані. Якби в усіх районах дороги ремонтували капітально, вже за рік автошляхи краю були б зразковими. Наразі ж усе залежить від фінансування. Якби такі були всі дороги, то було б ліпше.